Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. О 14:30 на вулиці Кривоноса працівники Тернопільводоканалу відновили водопостачання. На вулиці 15 квітня трубу ще ремонтують, повідомила речниця Тернопільводоканалу Наталія Федорців. Сьогодні водопроводи прорвало у двох мікрорайонах Тернополя. Це сталося на перехресті вулиць 15 квітня Купчинського у мікрорайоні Сонячний і на вулиці Кривоноса 7 на Дружбі. Більше про це Богдана Сарабун розповість. Ми зараз на перехресті вулиць 15 квітня та Купчинського. Тут зараз працівники водоканалу ліквідують аварію на водопроводі. Вони шукають, де саме прорвало трубу. За словами начальниці каналізаційно-водопровідних мереж Тернопільводоканалу Ганни Загородної, трубу прорвало о 6 ранку. Виникло пошкодження на водопровідній мережі діаметром 300, яка забезпечує водопостачанням оцей мікрорайон Корольова, Стуса, Купчинського. І виїхала наша аварійна диспетчерська служба, перекрили ділянку, на якій виникло пошкодження, внаслідок чого залишилося без водопостачання тільки два будинки. Це 15 квітня 4, 15 квітня 8. А решту мешканців ми забезпечили з другої мережі водопостачанням. Ну, бачите, утруднюється робота тим, що водопровід проходить на глибині до 5 метрів і ще й під дорогою, так що ми ще зараз не можемо точно вияснити, чи під дорогою пошкодження, чи тут. Ескаватори, машини вивозимо, це бо тут глибина і земля мокра, розмоклий ґрунт, ми вивозимо на відстані, щоб тут не розкидати землі. Рух на перехресті вулиць 15 квітня та Купчинського не перекривали, розповіла Ганна Загородна. На вулиці Кривоноса 7 також прорвало водопровід. Без води залишилися будинки з непарними номерами. Зараз працівники Тернопільводоканалу ліквідовують аварію. На місці працівники Тернопільводоканалу, які ремонтують трубу, ситуацію на камеру не коментують. Тернополянка Віра Патрик живе в будинку на вулиці Кривоноса 7. Жінка розповіла, з якої години в її квартирі немає води. Після 9-ї години. А потім я підійшла, бачу, що там прорвало трубу. Так що і вчора була вода, і сьогодні зранку. А поки що нормально, якщо довше, то цей. А ні, ми можна купити воду, так що тут не проблема. На вулиці 15 квітня працівники Тернопільводоканалу планують завершити ремонт до 22-ї години, повідомила Ганна Загородна. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Три меморандуми про співпрацю підписали литовці із тернополянами під час бізнес-форуму «Литва-Україна. Досвід Європейського Союзу» для Тернопільської області. Захід відбувся сьогодні у Тернополі. У складі литовської делегації взяли участь 15 осіб. Більше про це дивіться далі. 12-та година розпочинається форум «Литва-Україна. Досвід Європейського Союзу» для Тернопільської області. Під час форуму учасники планують обговорити співпрацю у чотирьох сферах – освіта, екологія, інфраструктура та енергетика. Перший меморандум, який підписали під час форуму, про співпрацю між облдержадміністрацією та Вільнюською торгово-промисловою та ремісничою палатою. Підписали документ голова облдержадміністрації Ігор Сополь та президент Вільнюської торгово-промислової та ремісничої палати Сігітас Леонавічус. Що дасть області підписання меморандуму, розповіла начальниця управління міжнародного співробітництва та фандрайзингу облдержадміністрації Оксана Качурівська. Ми дуже сподіваємося, що враховуючи те, що Тернопільська область підписала меморандум саме з торгово-промисловою палатою, ми зі свого боку будемо координувати діяльність нашого місцевого бізнесу і очікувати, що Вільнюська торгово-промислова палата буде шукати нам контрагентів для нашого бізнесу для продовження співпраці. Це може бути і інвестування в спільні проекти, це може бути і створення спільних українсько-литовських підприємств, це може бути і налагодження експортно-імпортних поставок, і може бути, наприклад, також спільне виробництво будь-якого якогось іншого продукту. Ще два меморандуми, які підписали учасники форуму про співпрацю між навчальними закладами Литви та Тернопільщини. Один з них підписали проректор Міжнародного університету Литви Наталя Захарова Науседе та проректор Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Григорій Терещук. Другий меморандум підписали директор Вільнюського коледжу Жеманте Янкаускене та директор Тернопільського коледжу Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя Володимир Калушка. В першу чергу це дає обмін студентами, що студенти мають змогу поїхати туди, отримати іншу спеціальність, отримати нову, освоїти нову програму. Друге, що є можливість
прийняти участь в їхніх конференціях, обмін викладачами. Надзвичайний і повноважний посол Литовської Республіки в Україні Маріус Януконіс пояснив, чому співпраця між навчальними закладами Литви та Тернопільщини буде вигідна обом сторонам. Це вигідно нашим університетам, коли вони мають багато студентів, багато українських студентів від'їжджає за кордон навчатися. Як мінімум, частина тих студентів повертаються і вони приносять свій західний досвід, нові навики для сучасного розвитку країни. Начальник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації Орест Сінгалевич розповів, що прийшов поспілкуватися з литовськими колегами про те, які новітні технології могли б поліпшити стан екології Тернопільщини та запозичити їх досвід. Нас в першу чергу цікавлять їхні технології. Друге, нас дуже цікавлять автоматичні системи контролю за якістю стічних вод, які скидаються після очистки. Ну і зрозуміло, може через Литву ширше виходити на програми Євросоюзу з підтримки України в плані розв'язання екологічних проблем. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами президента Вільнюської торгово-промислової ремісничої палати Сігітаса Леонавічуса, Литва і Тернопільщина почали співпрацювати 10 років тому. Зараз литовська делегація перебуває в Україні 3 дні, щоб посилити співпрацю із 3 областями. 2 попередні дні литовці взяли участь у таких же форумах на Львівщині та Івано-Франківщині. Четвертокласники тернопільських шкіл номер 20, 11, 23 та класичної гімназії візьмуть участь у фінальних змаганнях «Перші кроки». Сьогодні вони перемогли у першому етапі змагань. Участь у ньому взяли 120 дітей із 8 шкіл Тернополя, а саме із 7, 11, 17, 20, 21 і 23, повідомив директор обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Володимир Ванджура. Організували змагання управління освіти Тернопільської міськради та обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Як сьогодні змагалися учасники, Світлана Лазорик бачила. Це спортивна зала школи номер 23. Тут проводять змагання серед учнів 4-х класів «Перші кроки». Розпочали з розминки. Діти виконують 9 вправ. Комплекс справ, в які оцінювалися чіткість виконання, синхронність виконання всього класу. В цій естафеті, в цих змаганнях школа номер 20 і класична гімназія отримали максимальну кількість балів, і вони поки що на перших місцях. 36 балів. Це загальна сума. Оцінювали 3 судді по 12 балів. Перша естафета – біг змійкою. Вони мають убігти 5 фішок, як змійкою, рухаються туди і назад, і передати естафетну паличку. Перемагає той, хто перший прибіжить, закінчить естафету. У цій естафеті перемогли учні 20-ї школи. Діти пробігли змійкою за 1 хвилину 29 секунд. Далі естафета зі скакалкою. Учениця 4-го Б-класу школи номер 7 Таня Мех біжить до скакалки. Дівчинка робить 10 стрибків і повертається назад. Я пробігла естафету з скакалкою, і мені найважче було скакати на скакалці, бо там скакалка коротка трошки. Мені ці змагання дуже сподобались, я до них дуже довго готувалася, стрибала, присідала. Перемогу вибороли учасники з 11-ї школи. Діти виконали вправу за 2 хвилини 54 секунди. Було дуже важко бігати, але скакалка мені виходить вдачно. Мені найбільше подобається кидання м'яча і скакалка. Загалом учні змагалися у 5 естафетах. Це і бігові, і на місці, і з м'ячем. Це повністю взято зі шкільної програми. Мета одна – розпочати, дати можливість відчути себе, по-перше, в співдружності. По-друге, вже з цього періоду починається вибір якої спеціалізації. Змагалися школярі до 16-ї години. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Змагання серед учнів 4-х класів «Перші кроки» в Тернополі проходять в 14-те. Завтра «Перші кроки» відбудуться у 24-й школі. Фінал змагань відбудеться 8 листопада у 27-й школі.
На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.